У Сумах продовжуються пориви на водогінних трубах. Чергова аварія сталася на вулиці Горького, 5. Людей спантеличила іржава вода, яка лилася на проїжджу частину. На місце аварії прибула аварійна служба. Поставили хомут і пустили воду. Ага, зрозуміло. А чому стався порив? У чому причина? Того, що проходила труба. Зношені мережі. Вони вже відслужили свій експлуатаційний термін.